Власне, попри війну, навчальний процес намагаються налагодити, власне, усі заклади освіти і ті, що виїхали з тимчасово окупованої території і у відносно спокійних регіонах і громади за кордоном для українських біженців. Взагалі рішення про те, як організовувати навчання, покладено на місцеву владу. Міністерство освіти тільки надає рекомендації. А вищі так взагалі мають право вирішувати самостійно це питання. Переважна більшість шкіл і університетів намагаються продовжити навчання дистанційно. Іноді діти сидять за уроками у бомбосховищах. За даними Міносвіти, онлайн вчаться у 14 областях України. Навіть на Луганщині, де ситуація особливо гостра, у школах сьогодні відновлять дистанційку. І от сьогодні ми хочемо зв'язатися з освітнім омбудсменом, і мені повідомляють, що нам вдалося це зробити. Сергій Горбачов з нами вже на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку, дякуємо, що долучилися. Доброго ранку. От, власне, знаємо бажання повернутися до навчання, але ж знаємо, що і до війни були у нас проблеми, викликані якраз коронавірусом, призвели до того, що ми почали навчатися дистанційно. І от зараз вже поступають масові скарги від педагогів, яких місцева влада та керівники освітніх закладів під загрозою звільнення змушують повертатися на очну роботу. Кажуть, що це, мовляв, неприпустимо, адже вчителі та викладачі закладів освіти мають законне право працювати дистанційно, незалежно від місця перебування. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, ви знаєте, на щастя, ті випадки не є так вже масовими, але деякі приклади, на жаль, є. Ну, наприклад, в Чернігові видано розпорядження міською владою, яке вимагає повернутися всіх до міста і працювати фізично просто там, де люди жили раніше і працювали раніше. От. Я, чесно кажучи, не дуже розумію сенс таких розпоряджень, бо Чернігів – це не те місто, де зараз є безпечним. І повертатися туди, тому що сама дорога не є безпечною. Деякі будинки зруйновані. Не всюди є нормальний інтернет, який потребує для дистанційного навчання. Тому я б попросив і рекомендував місцевій владі все ж таки дослухатися до порад, а іноді до вимог військових, які кажуть, що вибачте, зараз повертатися поки що зарано. Ми бачимо, скажімо, повідомлення, неодноразові прохання міського голови Києва пана Кличка для того, що заборони повертатися нема, але він просить поки що не поспішати з поверненням, бо це повернення може бути небезпечним, тут є певні загрози. Тому мене такі рішення, щиро кажучи, дивують, і, скажімо, тут треба насамперед звертати увагу на об'єктивну реальність, на те, що відбувається. І якщо людина може працювати дистанційно, і вона готова працювати дистанційно, то варто організовувати навчання саме у такому форматі. Тим більше дивним виглядає ця вимога повертатися, наприклад, вчителям до міст, які ще нещодавно були в зоні активних бойових дій, бо там вже дітей немає. Бо там багато дітей виїхали, і багато дітей знаходяться в західних областях України або за кордоном, і вони можуть навчатися виключно дистанційно. Тому я дуже просив би місцеву владу, керівників закладів освіти, органів управління освіти, ну, я перепрошую за таке, може, не дуже політично коректне формулювання, вимкнути розум і дати собі раду, що людям повертатися до цих міст поки що не варто. Краще працювати дистанційно, забезпечувати освітній процес у можливих форматах саме так, як це є безпечним в цій ситуації. А от, власне, якщо так сталося, що вчителя все ж таки закликають примусово повертатися додому, а вчитель вважає, що це є небезпечним, до кого звертатися, власне, за допомогою, які є органи, які діючі, до кого можна якраз скаргу надіслати, і це спрацює? Я думаю, що насамперед до військової адміністрації.
яка просить поки що не повертатися. Щоб військова адміністрація пояснила деяким надзвичайно активним, але не дуже, скажімо так, розуміючим ситуацію керівникам, що йде війна, і під час війни потрібні рішення, ну, скажімо, трошки більш виважені, і рішення, які не наражають на небезпеку наших колег і насамперед дітей, які мають отримувати освіту у дистанційному форматі, бо зараз це фактично є єдина можливість постійно спілкуватися з дітьми. Тим більше, що вимоги повертатися до тих міст, де немає інтернету, немає дітей, ну, вона виглядає, м'яко кажучи, не дуже розумною. А от, власне, це бажання повернути на місця вчителів, це спроба повернути і за парти дітей чи ні? Дітей в містах, де були нещодавно бойові дії, практично немає зараз. Діти виїхали разом з батьками, вони виїхали до західних областей або за кордон. Зараз за межами України перебуває майже половина дітей шкільного віку. А якщо брати області на сході України, то звідти виїхало до 70-80% дітей. Кого збираються навчати мери міст, які вимагають повернення вчителів зараз до цих, ну, скажімо прямо, не дуже безпечних міст? Скажіть, будь ласка, чи підраховується кількість дітей, які виходять якраз на дистанційне навчання? Ну, школи мають таку статистику. Я поцікавився в Києві. У деяких школах це досить суттєво, ну, 70-80% дітей, які за списковим складом, вони виходять в ефір, виходять на навчання, і навчання продовжується у тому форматі, яке наразі є доступним. В містах, де з інтернетом не так добре, як в Києві, там, звісно, кількість дітей і кількість проведених занять, вона відчутно менше, на жаль. Ми зараз перебуваємо у стані війни, і ми розуміємо, що, на жаль, не все залежить від вчителів, не все залежить від шкіл, залежить все багато від воєнної ситуації, від ситуації на полях боїв, від того, наскільки збережена інфраструктура, наскільки нормальний інтернет є у місті якомусь. Тому це треба дивитися дуже конкретно по конкретних школах, по конкретних населених пунктах. Дуже різниця ситуація насправді. Чи відрізняється зарплатня учителів у тих, хто працює на місці, і той, хто поїхав? Вона не має відрізнятися. Трудове законодавство не містить жодних, я підкреслюю, жодних відмінностей від дистанційної роботи і роботи офлайн. Стаття 60 Кодексу України законів про працю, вона не містить жодних обмежень для дистанційної роботи, якщо така робота є, ну, єдино важливим форматом дістатися до свого робочого місця і працювати з дітьми. Зараз багато вчителів-педагогів, які поїхали з міста, вони, я впевнений, хвилюються все ж таки за свою роботу, особливо ті, хто не має змоги, не має якісного зв'язку, не має змоги долучатися навіть до дистанційної роботи. Чи в такому разі є якийсь відсоток на те, що їх все ж таки звільнять? За законом немає підстав для звільнення. Людина може взяти відпустку або відпустку, скажімо так, планову відпустку, або відпустку за власний рахунок без збережень заробітної платні. От. Щодо звільнення, тут треба дуже ретельно вивчати чинне законодавство, бо є закон про особливості трудових відносин під час воєнного стану. І, в принципі, може бути право керівника звільнити людину, яка не виходить на зв'язок, не подає про себе жодної звістки, не виходить в ефір для того, щоб проводити уроки. Тому тут треба знову дуже ретельно вивчати конкретну ситуацію у конкретній школі і з конкретними людьми, спираючись, звісно, на вимоги чинного законодавства. Зрозуміло, я вам дуже дякую за ранкове включення. Сергій Іванович Горбачов був з нами на зв'язку, освітній омбудсмен.